Артемій Дар, я студент Донецького юридичного інституту, який перебрався до Кривого Рогу з початком конфлікту на Сході. Молоді люди вже прослухали лекцію благодійників організації БТ-мережа і готові пройти тестування на ВІЛ. Вони зовсім не хвилюються. Кажуть, кожна людина має знати про свій статус. Тест на ВІЛ здаю вперше. Вважаю, що це дуже важливо, як для себе знати, так і для самого свого утвердження, щоб быть, так сказать, в безопасности своего здоровья. Знаете, как-то даже не волнуюсь. Знаете, как подсказывает внутренняя такая интуиция, что думаю, все в порядке будет. Викладачі інституту вважають, що такі заходи мають проводитися регулярно, тож раді допомозі благодійників. В даному мероприятии принимают участие 225 курсантов. Ребята сами проявили инициативу для того, чтобы принять участие, чтобы им рассказали о проблемах, которые существуют, которые немаловажны. Ну, это у нас сегодняшняя акция, она идет в рамках проекта. Значит, Донецкий юридический институт является тоже, как и мы, переселенцем. Эта акция важна, потому что это здоровье нации в первую очередь. По закінченню акції курсантам передали солодкі заохочення від профспілки підприємців «Солідарність». Леся Сухомлин, Микита Бабенко. Цей день.